Дешево! Привіт, діти! У мене новина! Батьки казали, що літом ми поїдемо на Чорне море! Класно! Тільки обережно! Чорне море ж дуже бурхливе! Бурхливе? А чому воно таке бурхливе? Не знаєш? Зараз я все розповім! Море. Море? В кінці легенди. О, Шево! Це ж лицар! Це не просто лицар, це герой. Жив він у давні часи. Про його подвиги ходять легенди. Але найбільшою гордістю лицаря була чарівна золота стріла. Де летіла ця стріла, горів вогонь та висихали ріки. Ніщо її не могло спинити. Страшною зброєю була чарівна стріла. І добре, що лицар був мудрим її власником. Але, на жаль, не молодим. І коли вже прийшов час лицарю із життям прощатися, почав він думати, кому залишити зброю. Було у лицаря 3 сини. І хоч дуже він їх любив, але знав, що молода кров завадить їм мудро зі стрілою чинити. Тоді вирішив лицар так. Не забрати мені стрілу у могилу, але й на землі ще надто багато війн та зла. Тож наказую я вам, сини мої, в глибоких печерах схоронити стрілу до часу, коли зможе вона служити миру, а не війні. Невже стріла справді пропаде без сліду? Не сумуй перед часом. Хіба у легендах часто зустрічаються слухняні сини? Не можна ховати цю стрілу. Уявіть, скільки земель ми можемо з її допомогою завоювати. Ми побудуємо величні замки. І завоюємо прекрасних принцес. Я старший. Тому по праву буду наступним власником стріли. Ні, я! Вона моя! Нікому з братів не дісталася стріла. Злетіла вона над морем і потягнулося Чорне море до неї і поглинуло її назавжди. Тепер на дні моря спочиває могутня сила чарівної стріли. Та інколи намагається вирватися назовні. Тоді вирує море бурями. Ну як тобі? Охота тепер на Чорне море їхати? Ще й яка! Але я не буду стрілу шукати. Хоча так хочеться на неї поглянути, хоча б разочок. Можу тобі легенду ще раз розказати. Давай, тільки треба попрощатися. Усім па-па, до наступної легенди!